влаштували екскурсію. Але не у дикій природі, а просто по дворах, де живуть люди. Днями у Дніпрі на вулицях Коксовій та Віктора Троценка люди побачили сімейство справжнісіньких диких кабанів. Пані Галина у місцевому магазині працює давно та каже, таке тут вперше. Ну там по стежці, по дорожці, через садок і туди. Ну туди побігли десь на авіаційну, наверх, навірно. Ну багатенько таких, ну свиня велика і такі величезні дітки її такі, немаленькі. Я думала, хтось за ними йде. Нікого нема, вони самі. А от мешканці сусідніх будинків діляться. Нічого не чули і не бачили. Я не бачила. Я тільки бачила, що сфотографували, а де вони, чи у нашій посадці, чи ні, не знаю. Ні, я не знаю. Я не місцева. Ні, не бачила, не чула. Звідки у Дніпрі дикі кабани, люди не знають, але мають свої версії. Тут на місці колишніх усіляких підприємств зарослі великі. То тут можуть бути будь-які тварини. Це не новина. Тут і зайці, і фазани бігають. З балки дикі кабани. Усе можливо. Кабани могли прийти у місто в пошуках їжі, припускають зоологи. Та кажуть, вони полюбляють фрукти, насіння, коріння, а з овочів – картоплю. Це не дуже така типова ситуація, але таке буває, коли з передмістя до середмістя потрапляють дикі тварини. Їх може приваблювати сміттєзвалище, наприклад, побутові відходи. Може лякати якісь нетипові гучні звуки, може бути і пов'язане з тим, що вибухи у нас бувають перед містом. Місцеві кажуть, якщо б побачили тварин... То я теж не знаю, покормив би на разі, що це було. Жалко животних. А от фахівці застерігають, робити цього категорично не можна. І кажуть, якщо побачили диких тварин, то не наближайтеся до них, не намагайтеся їх погодувати та спробуйте спокійно відійти подалі. Каріна Зейналова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».